Едем. Відчуй життя без алергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. А що там в Олешках? А що там на лівобережжі Херсонщини? А що там на тих територіях, з яких уже відійшла висока вода? Що взагалі в Херсонській області відбувається? Це важливі питання. Дуже мало офіційної інформації надходить звідти, і тим не менше певна інформація є. Зараз будемо з'ясовувати те, що зможемо з'ясувати. З нами на зв'язку політолог з Херсона Володимир Молчанов. Пане Володимире, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітаю навзаєм і героям слава. Давайте почнемо з повідомлення від Американського інституту вивчення війни. Вони не найбільш оперативні, так, свої зведення дають. Все одно все відбувається з певною затримкою, але що вони стверджують? Українські захисники зайняли і утримують позиції на лівому березі Херсонської області. От, власне, а куди поділися окупанти? Я знаю, що багато техніки у них втрачено, багато людей у них втрачено, багато самих окупантів. Тому що більшість із них не попереджали, що знищать дамбу Каховської ГЕС. Але що там відбувається завтра? Яка інформація надходить? Давайте почнемо з того, що це була остання позиція навпроти Херсона, яку безпосередньо перед головним руслом Дніпра утримували окупанти до підриву дамби. Чому так? Тому що у них була пряма дорога з діючим чи існуючим мостом, ще не знищеним, через протоку Конка, лівобережну протоку Дніпра, в районі Олешок. І вони ці 3 кілометри, які по дамбі прокладена була дорога, частина дороги Одеса-Маріуполь, яка там проходить, до руїн Антонівського мосту, вони могли, скажімо так, надсилати туди резерви, здійснювати постачання свого невеликого групування, яке там сиділо, здійснювало обстріли з мінометів по селищу Антонівці, також коригувала вогонь, запускала дрони, тобто чинила різні капості. Ось після того, як ця висадка сталася, то звісно, що вони сприйняли це дійсно з таким, скажімо, стратегічним переляком, тобто вважають, що цей напрямок стане потім плацдармом дійсно для подальшого просування. Тому намагалися всіляко свої угрупування там не виводити, а утримувати, постачати, штурмувати. Ну, відомо всім, що там були такі ротно-тактичні групи створені, які намагалися туди на ці дачі якось просуватися. Ну, справа в тому, що крім цієї дороги одної, яка проходить по дамбі, і практично видна для обох сторін, не тільки з дронів, а видна візуально. Ось, і тому будь-яке пересування нею спричиняє великі втрати, зокрема і від української артилерії, наприклад, росіяни втрачають багато, тому що це теж є відеопідтвердження, тому що у нас ще є точна артилерія, і зараз можна констатувати, що українська артилерія на цьому напрямку має перевагу. Хоча ось цієї ночі росіяни вчинили, скажімо так, обстріл за допомогою сонцепьока, і це справді було, ну, там жахіттям. Те, що ми бачили, можна собі лише уявити, що відчували. Це наші сонцепьок, це важка вогнеметна система, ТОС-1А називається вона, правильно, термобаричні заряди, все правильно випалює на сотні квадратних метрів. І вони спалили ті залишки будинків, які саме навколо цього моста були. Ну, нічого дивного, власне кажучи, там всі легкі конструкції. Ось, але, скажімо так, самим зайти туди, на наше місце, їм все одно не вдасться і не вдалося. Інша справа, що дійсно наступ звідти, по-перше, він тоді вже з нашого боку спричинить величезні втрати через те, що у росіян залишилася артилерія, хоча її знищують методично, наша артилерія знищує в районі Олешок всю російську артилерію, але, звісно, приховані позиції, треба з того виходити, що вони там є. Це по-перше. По-друге, скоріш за все, вони підірвуть Олешківський міст, якщо така небезпека для них вже стане реальною. Тому
я б не будував якихось там ілюзій щодо того, що звідти буде наступ, але він виконує свою таку цікаву функцію, що ті невеликі резерви, які залишилися у росіян саме на Херсонському напрямку, він на себе притягнув і дає багато можливостей на інших місцях, де можна більш успішно провести таку висадку і продовжити вже з того боку вже наступ. Тобто зараз це ті запеклі бої, які там зараз тривають, хоча і невеликими силами, але великими натомість силами артилерії, вони виконують свою функцію остаточного, так би мовити, відволікання російських резервів саме туди. Хоча основна частина цих російських резервів, вона була перекинута на запорізький напрямок, і це теж треба враховувати, що спочатку вони їх перекидували після підриву греблі, а потім через напружену ситуацію для них з пробами відбити наступ на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Тобто зараз сприятлива ситуація йде саме для висадки в будь-якій точці. Добре, я напередодні подивився чергове інтерв'ю з російським військовополоненим, якого, власне, врятували від високої води і взяли в полон, ну, високо на дереві чи на стовбі, там отак, ну, тобто вода піднімалася дуже високо, і він якраз розказував, що вони покидали все, звісно, тому що плити в бронежилеті із автоматом не було ніякої можливості, їх там свої не рятували, врятували лише командира взводу, ну, з того підрозділу, де був цей окупант, і відповідно далі поїхали. З українського боку кожні 15-20 хвилин під'їжджали катери, ну і по суті навіть збирали отак з дерев, як врожай тих самих окупантів. Плюс з'явилося аудіоперехоплення про те, що ну нібито були навіть попереджені якісь частини російські, що в разі команди їм треба тихенько, ну точніше швиденько виходити звідти. Але там уже далі було, що все, точка виходу затоплена, вийти не можна, нічого вивезти не можна, все кидаємо. От, власне, а що зараз? Чи є інформація про те, як відчувають себе колаборанти на все ще захоплених територіях Херсонщини? Генічиськ, який вони зробили, здається, столицею Херсонської області, Скадовський район, Арабатська стрілка. Я думаю, що їм після оцих всіх подій теж якось трохи неспокійно. Чи є інформація звідти? Ну, давайте спочатку я трохи відкоригую попередню інформацію про те, так, що дійсно основна 205-та бригада, наприклад, яка стоїть в районі Нової Каховки, вона знала абсолютно про плани підірвати. Ну, тому що вони ж підривали. Були, да, вони, власне, відступили частково з Дніпрян і з Нової Каховки, але залишились на позиціях вищих за можливі точки затоплення, які безпосередньо прилеглі до Каховської ГЕС. А далі вже на захід, в бік Кінбурзької коси, дійсно не було повідомлено, і вони спостерігали із такою зловтіхою, як евакуюються після того, як вода почала підніматися, евакуюються українські сили спеціальних операцій з островів, а потім, стоячи вже по коліно в воді, по пояс в воді, вони це спостерігали, а потім вони зрозуміли, що буде не по коліно, буде не по пояс, а буде трохи вище очей. Тому дійсно значна частина, особливо на Білогрудовому острові, де зберігалися їх позиції, вони там просто загинули. Не організували евакуацію навіть своїх, не кажучи вже про місцеве населення, яке там присутнє. Тут, на жаль, було таке, що вони тікали, позабиравши човни у місцевих, які там залишалися. І ще й росіяни по них вогонь відкрили з голої пристані. Але потім була така ось ситуація протягом цього самого затоплення, що в Олешках на узвищі росіяни стояли, обстрілювали, зокрема, і спроби евакуювати з боку України. Так, ми знаємо боку, і про вбитих, і про поранених, так, на жаль. Між Олешками і Дніпрянах не було нікого взагалі росіян, тобто там і люди, на жаль, загинули через те, що були, скажімо, з обох сторін не було військ. Так. А далі, от в бік від Олешок, в бік Голої пристані, там були успішні і неуспішні спроби евакуюватися в наш бік з лівого берега, тобто люди переїжджали.
по них були обстріли, були загиблі, на жаль, але все ж таки є і успішні випадки, коли самі люди не без українських, так би мовити, без допомоги сил спеціальних операцій та рятувальників їм вдавалося переправитись. Тобто близько 100 осіб таким чином виїхали з лівого берега. Ось, після того, коли росіяни повернулися, дійсно, я не буду казати, що у них там паніка, у них дійсно в військах зараз паніка, вони не знають, де очікувати висадки, розповсюджують різні чутки про там цілі бригади, які сюди перекинуті вже для майбутньої висадки. Ну, але ми не можемо коментувати планів українського генштабу, тому дійсно, повертаючись вже до вашого основного запитання, що там у колаборантів, після знищення десь третини Росгвардії, яка стояла на їх базах, яка стояла саме на віддалених позиціях на півдні Херсонщини, в Генічеську, Приморському і Скадовську, дійсно, скажімо так, колаборантів перестали сприймати. Скажімо так, немає кому те, що вони раніше робили, оці перевірки, фільтрацію. Зараз залишки Росгвардії так тишком-нишком перебираються в Крим. І тому різко зменшилися оці всі перевірки, паспортний режим, який вони намагалися не пропускати, наприклад, носіїв українських паспортів між населеними пунктами просто, бо у вас немає віда на жительство в Російській Федерації. Ви взагалі тут будете депортовані, ну, правда, депортувати вони не могли нормально, все саме через те, що немає куди, власне, вони через Васильівку зараз немає вже дороги давно, і тому дуже складно організувати от таку депортацію, яку вони вже кілька разів здійснювали ще минулого року, влітку і восени. Тому режим трохи послабшав, так, це дійсно, ну, але ж безпосередньо не можна сказати, що у них ті настрої, скажімо так, вже евакуаційні щодо самої армії. Ні, такого нема. Тобто, поки армія ще намагається чинити опір, про евакуацію загально казати не варто поки що, на жаль. Поки що не варто. Добре. Тоді ще одна історія. Це вже повідомлення від британської розвідки, що от життєво важливим був для окупантів Чонгарський міст. І коли його розвалили, то тепер це для російських конвоїв вдвічі більше часу, щоб дістатися і щось довести туди, куди треба. І, власне, оці логістичні шляхи, які поступово знищуються нашими, бо була інформація про понтонні переправи. Ви вже сказали, що там немає такої аж загального настрою на втечу. Тим не менше, що там зараз відбувається? Ну, по-перше, вони відразу побудували, буквально протягом доби, побудували понтонний міст поряд. Ним вони не пускають цивільних, але пускають свої військові конвої, вантажі. По-друге, вони знайшли спосіб швидко, скажімо так, налагодити виробництво залізобетонних балок довжиною 21 метр, які були зруйновані тими двома ракетами, які влучили поряд одна з одної в міст. Там щонайменше двох балок не вистачає, вже є фото, де дві балки ці лежать. Тобто вони розчистили поверхню перекриття, поклали ці дві балки, і, скоріш за все, це справа кількох днів, якийсь тимчасовий, можливо, ремонт, я маю на увазі, в частині вже перекриття, тому що балки ці, прогонні балки повздовжні, які саме на яких опирається перекриття, вони дуже хлипкі, як виявилося, вони знищуються ракетами, на відміну від балок таких же самих Антонівського мосту, які витримували всі хаймарсування. От ці балки просто залишилась від них одна арматура. І ось коли вони налагодять, вони, звісно, що поновлять там рух, тобто треба буде повторювати. Але взагалі я б зараз піддав критиці оцю саму ідею, що достатньо один міст вивести з ладу, і все, у росіян там вся логістика впаде. Ні. По-перше, у них є залізничний міст неподалік, а це ж важку техніку вони переважно возять все ж таки залізницею, розвантажуючи, наприклад, на станції Нова Олексіївка. Раніше і в Рикові було, хоча зараз ну, Риково пошкоджено суттєво, сама станція також, після того знаменитого влучання в склад з боєприпасами. Але також вони могли возити і до Мелітополя, або до Якимівки, коли міст був пошкоджений.
погоджений. Тобто вони в режимі, коли отак такі робити окремі пошкодження, вони їх швидко лагодять. Тобто треба, на жаль, перейти до тактики суцільного знищення одночасно багатьох локацій, багатьох мостів для того, щоб у них лягла вся система. Тобто тоді їм треба буде послідовно, наприклад, якщо два мости на одній дорозі знищені, або ще краще три мости, то щоб приступити до ремонту, їм треба послідовно робити спочатку один міст, потім другий, потім третій, і це їм вже щонайменше на місяць унеможливить там рух. Так само з автомобільними мостами треба знищувати всі мости через Північно-Кримський канал, зокрема і на підході до Чангарських мостів в Джанкої, але не тільки, так само і в Урманську. Так само і далі трохи вище через Краснознам'янський канал. І лише тоді ми зможемо сказати, що комунікації між Кримом і Херсонською областю з одного боку, а з іншого боку так само, якщо зглянути мости через Молочну, Берду і Кальміус, дорога, оцей сухопутний коридор так званий, що він перерізаний на значний період часу, який дозволить дійсно знищувати їх угрупування без можливості постачання туди снарядів, пального, боєприпасів, забирання поранених і таке інше. Тобто ще велика робота, яку потрібно буде виконати. Ну, ми всі на це очікуємо. Тобто не треба зараз ілюзій, що один міст, який тимчасово справді знищений, бо він як легко був пошкоджений, так легко його, на жаль, полагодити, на відміну від Антонівського. Довжина прогонів інша, і відповідно потужність, міцність цих прогонів була іншою, її так просто десь на якомусь кримському ЖБІ неможливо, залізобетонному, я маю на увазі, підприємстві з виробництва цих блоків, неможливо буде, було б Антонівський міст так просто полагодити, а ось цей міст, як бачимо, можливо. Ну, добре, ми не вдягаємо рожевих окулярів, ми розуміємо, що це тимчасова ситуація, але, ну, як уже казав в нашому ефірі сьогодні військовий експерт, що на війні час – це кров. І навіть незначне сповільнення можливостей для окупантів – це корисна штука для нас. А давайте про ще одну історію. Я думаю, що надходить все одно інформація з окупованої частини Херсонської області. Після підриву дамби ми ж розуміємо, що всі зрошувальні системи, всі системи оцієї іригації, вони просто не будуть працювати, тому що не буде води. Дуже багато фермерів лишалися в окупації, а тепер, по суті, у них, ну, можливостей для сільського господарства, можливостей для того, щоб їхні землі давали врожаї, ну, так скажемо, менші, якщо так обережно. І, в принципі, а от чи задають вони, чи ставлять вони запитання тим же самим гауляйтерам, тим же самим росіянам, типу, а що ж ви, що ж це за Росія, яка прийшла тут навсігда і знищила сільське господарство у величезному регіоні? Ну, по-перше, такі запитання поставити буде неможливо, тому що... Ну, тому що це розстрільна стаття. Окей, да, а між собою якось спілкуються? Це укронацисти зробили. Між собою вони задають такі питання українській владі звідти. Скоріше за все, ці люди, які задають ці питання, вони взяли російські паспорти і переоформили свою власність за російським законодавством. Інакше, навряд чи вони там працювали. Хоча... Поки що, ну, скажімо, можна їх навіть дещо зрозуміти, це змушений такий вимушений опортунізм, бо інакше б у них все забрали, а потім, як відомо, навіть після повернення законної влади повернути власність буде практично неможливо. Ну, я маю не земельну власність, а нерухомість, точніше, якщо її знищують, або рухоме майно, якщо його відгонять кудись там, в Чечню чи інше кудись. Отже, ці люди, звісно, задають питання, як швидко можна буде відновити греблю і наповнити знову канали водою. Якщо це неможливо, як можна буде поставити насоси, бо канали обов'язково треба качати. Бо дійсно, якщо для одних це суттєва втрата врожаю, то для крайнього півдня, де землеробство взагалі можливо лише на зрошенні, це просто питання вже взагалі займатися чимось. Бо раніше, до того, як провели канали, наприклад, в таких громадах, як Присиварська, Новотроїцька, Каланчарська, власного землеробства майже не було, якщо було там десь в долині річки Каланчак, то незначно, переважно територія використовувалася для
випасу овець. Перейти на вівчарство, звісно, і тим більше, що кількість населених пунктів зросла, кількість людей там зросла. І, власне, має щоб ні у кого на це вівчарство. Тобто, там помре все. Там дійсно все помре. Нагадаю, нашій аудиторії політолог з Херсона Володимир Молчанов був зараз з нами на зв'язку. Говорили і про ті ситуації, які зараз, ну, про ту ситуацію, яка зараз на лівобережжі Херсонщини. Справді, там російські медіа пропагандичні розказують, що уже активно діють українські захисники, в тому числі на лівому березі. Цитували також повідомлення від Американського інституту вивчення війни. Ну і фінально, ну, хоча би це можна вважати як дещо позитивна зміна, що наш експерт, пан Володимир, сказав, що після підриву дамби Каховської ГЕС у окупантів їхньої Росгвардії, в принципі, менше лишилося ресурсів і трошки зменшився тиск на місцеве цивільне населення, тому що у них уже не вистачає ресурсів, щоб влаштовувати оті рейди, облави, перевірку паспортів і таке інше. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.